Погляньте на цю карту. Це сучасна Російська Федерація, величезна територія, що простягається аж до холодних берегів Тихого океану. Нам десятиліттями буквально втокмачували в голови, що це ісконно руські землі. Що там буквально від самого початку була лише Росія, її культура і її народ. Але що, як я скажу вам, що це одна з найбільших географічних та історичних брехень ХХ століття? Ви знали, що трохи більше 100 років тому тут, за 9 кілометрів від Києва, цілком реально могла з'явитися друга Україна. І йдеться зараз не про якусь маленьку діаспору, кубку мігрантів чи кілька розрізаних поселень. Ні. Йдеться про повноцінну потужну державу. Зі своїм власним урядом, зі своєю регулярною армією, національною пресою, школами та українською мовою як основою. Щоб ви розуміли масштаб, за площею ця далекосхідна Україна могла б дорівнювати двом сучасним Німеччинам. Уявіть собі цю історичну драму. 1918 рік. Поки в Києві Українська Народна Республіка відчайдушно виборює свою ж власну незалежність, у кривавих боях на іншому кінці Євразійського континенту тисячі людей збираються на велелюдні українські з'їзди. Вони гордо піднімають синьо-жовті прапори у Владивостоці та Хабаровську і вимагають від світу лише одного – приєднайте нас до матері України. Вони називали цю благодатну землю «Зелений клин» – свою нову, квітучу, далекосхідну батьківщину, де в деяких районах українці складали до 80% усього наявного населення. Але чому ж тоді сьогодні в російських підручниках з історії про це немає жодного, абсолютно жодного слова? Чому сучасні мешканці тих країв, так і, власне, багато хто з нас навіть не підозрювали про існування цієї держави, яка майже відбулася? Відповідь проста, жорстока і дуже типова для Москви. Імперія панічно боялася цієї правди. Радянське КДБ десятиліттями методично і безжально зачищало архіви. Вони розстрілювали лідерів українського руху, забороняли нашу мову, переписували офіційні документи і буквально випалювали саму пам'ять про український Далекий Схід. Усе робилося для того, щоб ви сьогодні щиро вірили, що там завжди були лише ісконно руські болота. Але архіви не горять повністю, документи збереглися і старі карти не брешуть. Сьогодні ми розкриємо найбільшу таємницю зеленого клину. Канал «Контури історії» починає масштабне документальне розслідування, яке гарантовано змінить ваше уявлення про кордони імперії і покаже справжній масштаб нашої нації. Вмощуйтесь зручніше, підписуйтесь на канал, ми починаємо рвати імперські маски. Підписуйтесь на канал «Контури історії», щоб не пропустити нові випуски. Щоб зрозуміти, як українці масово опинилися на іншому краю світу, нам треба перенестися в кінець 19 століття. Уявіть собі порт Одеси тих часів. Величезні пароплави добровільного флоту завантажені вщент. Тисячі родин продавали своє все абсолютно майно в Україні. Люди з клунками, дітьми, надіями та неймовірним страхом перед невідомим сідають на ці кораблі, щоб вирушити у найдовшу подорож всього свого життя. Через 2 океани, повз Суецький канал, Індію та Китай, аж до далекого Владивостока. Це виснажлива дорога тривала місяцями. Це був не просто переїзд, це був справжній масштабний експорт цілої нації. Друзі, перш ніж ми заглибимося в шокуючі цифри переписів та розкриємо підступний план імперії, я маю до вас таке невеличке коротке звернення. Робота над такими відео, пошук в архівах, аналіз документів та боротьба з російськими історичними міфами вимагає колосальних зусиль. Якщо ви цінуєте те, що роблять контури історії і хочете бачити більше таких розслідувань, обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео та залиште коментар. Ваша активність – це найкращий удар по алгоритмах Ютубу, які часто песимізують такий контент. А для того, хто має можливість і бажання стати частиною нашої команди та підтримати канал фінансово, ви можете оформити спонсорство на YouTube або надіслати донат на розвиток проєкту.
Всі зручні реквізити, там Монобанк, Приват, PayPal, є в описі під цим відео. Ваша підтримка – це наша зброя. Дякую кожному. Кожного ви зможете ось тут побачити, власне, нових спонсорів каналу. Тут ви зможете побачити тих людей, хто долучається фінансово до підтримки розвитку цього проєкту. Всім вам велика вдячність. Закликаю, щоб тут були ви і тут були ви, бо це справді важливо, ваш такий невеликий внесок, але це колосальний доробок для випуску нових відео. А тепер продовжуємо. Отже, чому ж українці туди взагалі їхали? Російська імперія, захопивши величезні, але абсолютно дикі території Далекого Сходу, зіткнулася з критичною проблемою. Ці землі треба було терміново кимось заселяти та освоювати. Інакше їх дуже швидко забрали б сусіди. Масові мігранти з Китаю там чи, допустимо, Японії. Російські селяни з їхнім традиційним укладом неохоче їхали в якісь там незвідані хащі, вони просто не вміли ефективно господарювати в таких важких умовах. Тоді імперія звернула свій хижий погляд, звичайно, що на українські землі, густо населені з гострою нестачею орної землі через імперську політику, але з неймовірно працьовитими людьми. Селянам обіцяли просто колосальні золоті гори. По буквально 100 десятин безкоштовної землі на родину. Для безземельного українця це була просто фантастика. І наші люди, звичайно, що поїхали масово, згідно з офіційними, підкреслюю, навіть офіційними імперськими переписами, населення у 1910-х роках у деяких повітах Примор'я частка українців сягала неймовірних 60, а подекуди є 80%. Збереглися сотні листів переселенців до своїх родичів в Україні. В цих пожовклих архівах, документах люди описують місцеву природу, родючі ґрунти і називають цей край не інакше, як Нова Полтавщина або Нова Київщина. Вони везли з собою насіння, будували класичні білі хати-мазанки, садили вишневі садки біля океану і створювали власні школи. Російські чиновники та мандрівники, які приїжджали туди з перевірками, буквально з жахом записували у своїх щоденниках, що вони ніби потрапили кудись під Миргород або Умань. Навколо лунає виключно українська мова, а російською ніхто не розуміє і не хоче взагалі розуміти. Ось тут і криється головна теза цієї частини нашої історії. Росія цинічно використовувала українців як безкоштовний робочий ресурс та живий демографічний щит проти зовнішніх ворогів на своїх східних кордонах. Москва розраховувала, що в цьому, так би мовити, ізольованому котлі далеко від дому українці швидко русифікуються, забудують своє коріння і стануть просто слухняними будівельниками імперії. Але вони катастрофічно прорахувалися. Замість покірних рабів імперія отримала на Далекому Сході вибухонебезпечну самосвідомість. Вона плекала націю, яка мала свою землю, свою зброю, неймовірну економічну незалежність і гостре почуття власної гідності. І саме цей фатальний прорахунок Петербурга вже дуже і дуже скоро перетворить Далекий Схід на територію, де Москва втратить контроль. І от настає 1917 рік. Російська імперія – це велетенська тюрма народів. Починає тріщати по швах і зрештою падає. Лютнева революція в Петрограді стає тим каталізатором, на який українці на Далекому Сході чекали буквально десятиліттями. Пружина, яку імперська влада жорстоко стискала роками, заборонюючи нашу мову та культуру, різко буквально розпросталася. Те, що відбулося далі, сучасні російські історики воліли б назавжди стерти з усіх можливих архівів. Але ж ми знаємо, рукописи не горять. Звістки про те, що в Києві створюється Українська Центральна Рада, блискавично долітають до берегів Тихого океану. Реакція тамтешніх українців була неймовірною. Вже у червні 1917 року в місті Нікольськ, Уссурійський, сьогодні це звичайний російський Уссурійськ, збирається перший загальноукраїнський далекосхідний з'їзд. Уявіть собі цю картину. З усіх навіть найвіддаленіших куточків цього гігантського краю, долаючи тисячі кілометрів, з'їжджаються сотні делегатів від десятків українських громад. Вони одразу створюють власний представницький орган – Українську далекосхідну краєву раду.
Наступні з'їзди у Хабаровську стають ще масштабнішими та ще радикальнішими. Вони більше не просять дозволу на проведення якихось там культурних вечорів. Вони висувають чіткі політичні вимоги визнати зелений клин національною територіальною автономією, визнати українську мову державною на рівні з російською на всіх офіційних рівнях у школах, судах, державних адміністраціях. Вони починають масово відкривати свої школи, гімназії, засновувати кооперативи і видавати власні газети. Найвідоміші з них «Українець на зеленому клині» та «Щире слово» розходилися буквально величезними тиражами. Але будь-яка держава, тим більше в криваві часи громадянської війни, нічого не варта, якщо не здатна себе захистити. Лідери зеленого клину це чудово і прекрасно усвідомлювали. Починається найскладніший і найнебезпечніший етап формування власних збройних сил. За цю справу береться бойовий генерал Борис Хрещатицький. Його мета була амбітною – створити повноцінне українське військо на Далекому Сході, яке б налічувало десятки тисяч багнетів. Розпочалося формування українських курнів. І ось тут ми підходимо до головного геополітичного жаху Москви – Транссибірська магістраль. Це була єдина інфраструктурна пуповина, яка пов'язувала європейську частину Росії з Тихим океаном та сибірськими ресурсами. Геополітична концепція далекосхідних українців була геніальною. Якщо Україна зі столицею в Києві та далекосхідна Україна на узбережжі океану об'єднають свої зусилля, вони зможуть просто перерізати цю пуповину. Росія назавжди втратила б вихід до східних морів, перетворившись на затиснуту другорядну континентальну державу без доступу до стратегічних портів. Це був сценарій, від якого в російських генералів холонула кров. Цього сценарію панічно боялися всі, і так звані білі, і так звані червоні. Це той самий парадокс російського імперіалізму, який ми бачимо і зараз. Для російських політиків та військових не мало жодного значення, під яким прапором вони воюють між собою, під імперським триколором чи червоною комуністичною зіркою. Коли на горизонті з'являлася реальна загроза української незалежності, вони миттєво об'єднувалися у своїй лютій ненависті. Білогвардійський адмірал Колчак, який на той момент проголосив себе, так би мовити, верховним правителем Росії і контролював Сибір, категорично заборонив формування української далекосхідної армії. Він кидав українських активістів та офіцерів до в'язниць з тією ж самою холоднокровністю, з якою це пізніше робили НКВС. Колчак чудово розумів, якщо дати цим людям зброю, вони стрілятимуть не за його, так би мовити, єдину і неподільну Росію, а виключно за свою власну вільну Україну. Білі воліли радше програти війну більшовикам і втратити все, ніж визнати право українців на самовизначення. Ну, тобто, собі просто вдумайтеся, були такі, так би мовити, візьмемо в лапки білі патріоти на Росії, та, які от краще би програли своїм ідеологічним противникам, но не допустили би відокремлення там якогось зовсім окремого, повноцінного, самостійного народу. Ужас. А більшовики своєю чергою діяли ще більш підступно. Вони створили буферну далекосхідну республіку і спочатку наобіцяли українцям повну свободу дій, щоб використати їхній потенціал проти японців та білогвардійців, а потім безжально вдарити їм в спину. У центрі всієї цієї детективної історії стоїть постать людини, чиє ім'я радянська машина терору намагалася стерти з історії буквально найретельніше. Це Юрій Глушко, відомий під псевдонімом Мова. Він був справжнім архітектором української державності на Далекому Сході. Юрій Глушко Мова, родом із Чернігівщини, інженер за фахом, став головою Українського далекосхідного секретаріату, фактично легітимного уряду Зеленого клину. Це був блискучий управлінець та безстрашний політик. Він особисто координував діяльність громад від Маньчжурії до Камчатки. Ввів надзвичайно складні таємні переговори з іноземними консульствами, благаючи про дипломатичне визнання та зброю для порятунку свого народу. Чому ж його ім'я опинилося під найсуворішою забороною в СРСР?
Тому що Глушко-мова власним прикладом вщент руйнував фундаментальний міф Москви про те, що українці це нібито просто неосвічені селяни, не здатні до складного державного будівництва. Він довів, що українська нація може будувати потужні політичні інституції навіть в умовах повної ізоляції. Але в кінці 1922 року Червона армія остаточно окупувала Владивосток. Глушка одразу заарештували, а в січні 1924 року в місті Чита більшовики влаштували гучне показове судилище над ним та ще понад 70 лідерами зеленого клину. Цей, так би мовити, чинський процес став відправною точкою масового терору. Імена цих людей викреслили назавжди, щоб мільйони українців, які там жили, забули, ким вони є насправді. Після показового судилища в Читі більшовики зрозуміли одну важливу річ: просто розстріляти кілька десятків лідерів було недостатньо. На Далекому Сході жили сотні тисяч українців, і ця маса була занадто великою, згуртованою та економічно потужною, щоб знищити її буквально за один день. Тому Червона Москва вдалася до своєї улюбленої, найпідступнішої тактики гібридної війни та соціального обману. У 20-х роках вони оголосили політику так званої коронізації або ж українізації. На папері це виглядало як безпрецедентна поступка. Дозволялося відкривати українські школи, друкувати газети, розвивати національну культуру. Але насправді це була гігантська, цинічно продумана пастка. Чекісти уважно спостерігали. Вони буквально брали на олівець кожного вчителя, який викладав українською мовою, кожного редактора місцевого видання, кожного свідомого та активного хлібороба. Вони терпляче чекали, поки всі патріоти проявлять себе, вийдуть з підпілля і почнуть працювати легально. І як тільки списки були складені, буквально до останнього прізвища, а сталінська машина терору набрала необхідних обертів, пастка гучно зачинилася. Настав страшний кінець 20-х та початок 30-х років. Тотальна зачистка пам'яті та ідентичності. Якщо ви сьогодні відкриєте розсекречені архіви НКВС, ті самі тонкі картонні папки, які досі пахнуть кров'ю та смертю, ви побачите справжні масштаби цієї трагедії. За прямою вказівкою з Кремля на Далекому Сході фабрикується гігантська кримінальна справа так званої далекосхідної філії Спілки визволення України. Слідчі НКВС малювали абсолютно абсурдні, фантастичні схеми. Нібито місцеві українські вчителі, лікарі та селяни створили розгалужену підпільну мережу і готували масштабне збройне повстання, щоб відірвати Примор'я від Радянського Союзу і приєднати його до Японії, або ж створити незалежну республіку. За цими наскрізь брехливими звинуваченнями розпочалися масові нещадні арешти. Людей забирали вночі, без суду і слідства. Тисячі українців зеленого клину, які ще буквально вчора будували тут свої хати, садили вишневі сади і розвивали цей дикий край, опинилися в таборах. І найстрашніша, найжорстокіша іронія долі полягала в тому, що багатьох з них навіть не треба було нікуди вести ешелонами. Табори смерті ГУЛАГу розгорталися прямо там, на їхній же землі, на Колимі чи в Магадані. Паралельно з фізичним знищенням інтелектуальної та економічної еліти розпочалася просто безпрецедентна за своїми масштабами примусова русифікація. Те, що відбувалося наприкінці 30-х років, можна описати лише одним юридичним терміном – етноцид. За одну ніч, буквально за одним секретним наказом з Москви, усі до єдиної української школи на Далекому Сході були ліквідовані або переведені на російську мову викладання. Вчителі, які відмовлялися коритися цьому наказу, негайно звільнялися, а найчастіше арештовували як ворогів народу. Українські театри, які збирали аншлаги, закривали прямо посеред театрального сезону. Знаменита місцева газета «Чорноморська зірка», яка роками була головним рупором вільного українського слова на берегах Тихого океану, зникла з друку назавжди, а її редакцію просто репресували. З бібліотек та хат читалень масово величали та палили книжки Тараса Шевченка, Івана Франка, Лесі Українки. Людей на промислових підприємствах, залізниці та в новостворених колгоспах під загрозою звільнення або арешту змушували розмовляти виключно російською.
Але найгірше відбувалося під час переписів населення та видачі паспортів. Людям примусово змінювали національність. Якщо ти хотів просто вижити і не поїхати валити ліс у табори, ти мусив записатися, так би мовити, русським, або в крайньому разі вказати російську мову як єдину рідну. Імперія діяла так жорстоко, не просто з ірраціональної ненависті. У цьому був абсолютно холодний, прагматичний розрахунок і тваринний страх. Імперія зрозуміла головну річ: якщо не знищити мову та ідентичність у зеленому клину, вона неминуче втратить свій, якби, власне кажучи, вихід до Тихого океану. У Москві чудово усвідомлювали, що українці це не покірна маса, а державотворча нація. І поки на цих землях жива українська мова, поки жива історична пам'ять, доти житиме ідея власної, незалежної від Кремля держави. Тому було ухвалено остаточне рішення вирвати це коріння з м'ясом, залишивши на цих безкраїх просторах лише покірних манкуртів, які забули своє рідне слово, зреклися своїх предків і сліпо повірили в отруйну казку про велику російську родину. Страх Кремля перед українським Далеким Сходом був настільки паралізуючим, що маховик цих репресій назавжди змінив демографічне та культурне обличчя цього регіону. І ці наслідки ми з вами спостерігаємо навіть сьогодні. І що ж ми, власне, маємо сьогодні, через століття після цих драматичних подій? Якщо ви зараз поїдете на Далекий Схід до Владивостока, Хабаровська, Благовіщенська чи Уссурійська і просто пройдетеся вулицями цих міст, ви відчуєте дуже дивний когнітивний дисонанс. Ви будете просто абсолютно шоковані. Ви побачите вивіски магазинів, прізвища місцевих чиновників, губернаторів, списки дітей у школах, імена на пам'ятниках, і всюди будуть знайомі рідні, власне кажучи, для кожного з нас закінчення на енко та ук. Коваленки, Ткачуки, Кравченки, Бондаренки за різними неофіційними, але цілком реальними оцінками від чверті буквально до третини, а в деяких селах і половина населення сучасного російського Далекого Сходу має глибоке пряме українське коріння. Якщо ви підійдете до цих людей на вулиці і запитаєте, хто вони за національністю, 99 буквально відсотків з них, не вагаючись ні секунди, дадуть відповідь: ми русські. Як таке взагалі можливо? Як потужна нація, що мала власну армію, видавала власні газети і зі зброєю в руках вимагала приєднання до Києва, перетворилася на найпалкіших, найвідданіших адептів руського міра? Відповідь криється у 100 роках безперервного, тотального і методичного промивання мізків. Москва застосувала на Далекому Сході буквально найдосконалішу технологію знищення історичної пам'яті. Спочатку був звичайний тваринний страх, коли за одне лише українське слово чи знайдену книжку могли розстріляти. Потім настав інформаційний вакуум, цілі покоління народжувалися і виростали без жодної української пісні, казки чи вірша. А потім почалася найцинічніша фаза – підміна понять. Цим людям десятиліттями розповідали, що їхні предки, які приїхали сюди з Одеси чи Полтавщини, насправді були просто южними русскими. Що вони приїхали сюди освоювати свою власну територію. Їм штучно вживили комплекс меншовартості. Бути українцем на Далекому Сході стало смішно, неперспективно, а головне – небезпечно. Люди самі почали змінювати свої прізвища, додаючи російські закінчення, аби тільки злитися з цією сірою імперською масою і просто не висовуватися та не виділятися. І ця жахлива трагедія втрати власної ідентичності сьогодні набула найбільших потворних, кривавих і сюрреалістичних форм. Просто подивіться на сухі зведення з фронту нашої сьогоднішньої повномасштабної війни. Подивіться, які саме підрозділи російської окупаційної армії найчастіше фігурують у списках полонених чи знищених ворогів на найгарячіших напрямках. Так, це ті самі славнозвісні далекосхідні бригади. Це сумнозвісна морська піхота з Тихоокеанського флоту. Це мотострілецькі бригади з Хабаровського краю та Примор'я. Москва сьогодні дуже цинічно, точнісінько так само, як і 100 років тому, використовує цей віддалений регіон як свою головну ресурсну базу. Але тепер як бездоганну базу гарматного м'яса. Це справжня масштабна трагедія манкуртів, людей, яким повністю випалили пам'ять. Нащадки тих самих відважних українців у 1918 році зі сльозами на очах піднімали синьо-жовті прапори у Владивостоці і благали про захист у матері України.
сьогодні зі зброєю в руках прийшли на землю своїх прадідів, щоб цю саму Україну знищити. Вони безжально бомблять міста і села, звідки колись понад століття тому відпливали кораблі їхніх родин у пошуках кращої вільної долі. Імперія змусила їх назавжди забути своє справжнє ім'я і перетворила на сліпе, слухняне знаряддя вбивства власного ж народу. Тож про що взагалі для нас з вами є історія зеленого клину? Чи означає вона, що ми маємо сьогодні малювати нові карти і висувати якісь безглузді територіальні претензії на російський Далекий Схід? Звісно, що ні. Ми європейська нація, ми не є імперією і нам абсолютно байдуже на чужі землі. Але історія зеленого клину – це історія про дещо набагато глибше і важливіше. Це про справжній масштаб нашої з вами нації. Сотні років російська пропаганда з усіх сил намагалася втиснути нас у тісні провінційні рамки так званої окраїни. Вони намагалися переконати весь світ, а найголовніше нас самих, що ми – це лише маленький локальний етнос, десь там на периферії Великої Росії, здатний лише співати сумні пісні та танцювати гопака. Але зелений клин розбиває цей ганебний міф буквально на друзки. Він безапеляційно доводить, що українці – це народ глобального масштабу. Це народ-творець, який здатний зібрати речі, перепливти 2 океани, освоїти найсуворіші землі планети і навіть там, у повній географічній ізоляції, за 9 тисяч кілометрів від рідної хати з нуля збудувати свою потужну державу. Росіяни намагалися назавжди стерти цей факт з підручників історії. Вони намагалися втопити цю пам'ять у крові репресій та брехні. Але як ми з вами сьогодні переконалися, старі карти не брешуть, а архівні документи не горять, і правда про далекосхідну Україну, про наш зелений клин, нарешті повертається додому. Ми з вами маємо знати свою справжню історію, кожну її сторінку, щоб до кінця розуміти свою власну силу. Дякую, що пройшли це складне розслідування разом зі мною. Обов'язково підпишіться на канал Контури Історії, ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, про які ще вкрадені або забуті сторінки нашого минулого ви б хотіли дізнатися в наступних відео. Підтримуйте український контент, адже інформаційний простір – це також лінія фронту. Фронту за нашу з вами пам'ять і майбутнє. До зустрічі в нових історичних розслідуваннях. Бережіть себе. Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски.